Капуста, терта морква, шматочки яблука – і це все ще й прикрашене ківі та бананами. Такий святковий обід підготували спеціально для худоби шотландської в'юги на Міжнародний день матері. Свого первістка вона народила менше місяця тому. Смачний подарунок рогатій матусі неабияк припав до смаку. А в цій коробці, прикрашеній цвітом каштанів, 8 кілограмів м'яса. Чим не київський торт, жартують працівники зоопарку. Це, так би мовити, такий святковий елемент збагачення. Такі речі їм задаються постійно, але на випадок свята його прикрасили от таким цвітом, рослинністю, щоб вони, так би мовити, відчули аромат свята. Цей святковий обід підготували для левиці Ялти. Та відкрити його Рудій не вдалося. Подарунок аж занадто сподобався її чоловікові. Довелося царю звірів смакоту віддати. Ялта ж смакувала з іншої коробки. Чи гарно прикрасили святковий обід для матусі, особисто перевіряв малюк сервала Варвари. Проте представниця родини котячих м'ясо-рибний подарунок залишила на пізніше, бо після сніданку ще не встигла зголодніти, впевнені в зоопарку. На День матері святкове мені було і у гривистих баранів, павіанів, гамадрил, макак японських і капібар. Нині в Рівненському зоопарку чимало матусь, а новонароджених звірят більше десятка. Така ідея з вітаннями неабияк сподобалась відвідувачам. Це дуже гарно, дійсно, такий святковий день для мами. Маю маленьке дитинчатко на сьогоднішній день, ось для них такий святковий обід. Це ми вже наблюдаємо не перший, не тільки для цих баранчат, а й бачу для всіх звірів, в кого є маленькі дітки. Вітали і мам відвідувачок зоопарку. Влаштували для їхньої малечі справжнє змагання. Хто найкраще знає свою матусю? Рівненський зоопарк сьогодні хотів привітати мам відвідувачів нашого зоопарку, які до нас прийшли. І для них була спеціальна програма для них та їхніх діток на перевірку, наскільки ж їхні дітки знають добре риси характеру та що можуть прекрасно сказати про своїх мам. Таке свято у Рівненському зоопарку планують зробити традиційним. Однак турбуватися про своїх мам і дякувати їм закликають щодня, бо ж вони того варті. Я маму свою майже кожен день вітаю. У нас кожен день є повод для привітання. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.